який сенс в державі, коли кожна людина в ній належить сама собі? Як вам по-вашому повинна бути держава? Я тобі нічого нового вам не скаже. Скільки разів люди намагалися досягнути ефемерних висот? І що? Що? Все це зазвичай закінчилось терором. От ето фото. Молодой політик. Нічого вам не запропонує, окрім власних фантазій і власних ідеалів. Що ж, добре, коли в людини вже є ідеал. Ви знущаєтесь? В нашій Конституції чітко прописано, що ми соціальна держава. Так що давайте від цього відштовхувати. А терор, терор – це ваша реальність. Реальність кинутих людей, шкіл, які закриваються. Жебраків на півголодного середнього прошарку населення. Та нам прищепляли думку, що середній клас – це середній клас, і ніхто, ніхто не піддавав цьому сумніву. А я заявляю, що середній клас – це не середній клас. Це люди, які живуть по талонах, люди, які погрузли в кредитних боргах. А політичні, цинічні, недовчені, схильні до п'ятки протиправних дій. Та ще декілька десятиліть тому наші люди! І уявити собі не могли про ті блага, якими вони користуються сьогодні. І немає нічого ганебного у тому, щоб після повноцінного робочого дня випити заслужений келих пива. От пиво. Або занадто вимогливий, або і звідійте. Утопіст. Мені здається, ви близькі до того, щоб почати дискусію на тему про те, чи щасливе наше суспільство, чи щастя. Існує безліч соціологічних індексів, які це питання намагаються з'ясувати. Але давайте не заглиблюватись філософією. А я з вами не згоден. Мій оцей опонент не бачить нічого ганебного в тому, що молодий чоловік набивається в барі після безглуздого корпоративного дня.